Сьогодні 2 роки визволення Ірпеня від російських окупантів. Звільнення цього невеличкого містечка під Києвом фактично переломило хід війни. Як згадують жителі Ірпеня, визволення свого міста, розповість Єлизавета Яковлєва. Ірина Сухих – мати воїна, який загинув під час оборони Ірпеня. Її Ігор, згадує жінка, 24 лютого 22-го року, не вагаючись, пішов добровольцем захищати рідне місто. Обіцяв повернутися. У нього завжди був такий девіз по житті – хто як не я і коли як не зараз. І він пішов, казала, бережи себе. Він сказав, мама, не переживай, я живучий. Я то пройшов і це пройду. Але, на жаль, не пройшов. Ігор не дожив до звільнення міста лише 4 дні. 24 березня він загинув під час ворожого обстрілу. Ірина каже, втрату пережити було важко. Утім, тепер вона вважає своєю місією розповідати всім про подвиг свого сина та його побратимів. Ми навіть своїм дітям, нашим внукам, ходимо на заходи по школам патріотичні, проводимо години і розказуємо. Це вже наша історія, на жаль, це страшна історія. Але ми так уже для себе, ірпінчани, говоримо, що ця історія, на жаль, почалася писатися з Ірпеня, що Ірпінь дійсно не здався, став на захист Києва, а подальшому і всієї України. Невелике містечко неподалік столиці звільнили від російських окупантів 28 березня 2 роки тому. Зранку на Ірпінському кладовищі відслужили панихиду за загиблими героями. Духами праведних померли. Душі рабів твої спасе упокой і збережи їх у блаженні житті. А до могил захисників родичі та прості містяни поклали квіти. Завдяки нашим героям сьогодні ми можемо стояти з вами тут і вшановувати їхню пам'ять. І наше завдання – розповідати нашим дітям, нашій молоді, що виключно завдяки героїчним подвигам наших хлопців сьогодні майоріє жовто-блакитний прапор над нашим містом. Це завдяки Збройним силам і завдяки тому, що хтось там віддає сьогодні життя, поки ми тут живемо. Вшанувати пам'ять полеглих побратимів прийшли і військові. Був на Ластівці, був на водоканалі, на Жирафі, на Каравангалі. Це все позиції, на яких ми захищали місто. По всьому периметру довелося побувати на всіх вогневих позиціях. Деякі зараз в строю, деякі з нами, деякі в ЗСУ пішли після звільнення міста. Хтось живий, хтось загинув. Вшанування відбулося і на центральній площі міста. Вірші та пісні під військовий оркестр, а потім презентація книги пам'яті загиблих в Ірпені під час боїв. Загалом це електронний реєстр з покрихтах зібраними історіями. І щодня їх стає дедалі більше, кажуть автори. Щоб згадати, що пам'ять залишилась про кожну людину, яка загинула в Ірпені, бо кожен вартий того, щоб про нього пам'ятали, щоб знали. Список створювали, шукаючи в моргах, шукаючи в адміністрації, шукаючи всюди в поліції. Ми, до речі, ще не знайшли 50 осіб, вона ще не знайдено родичів. Паперовий варіант побачить світ уже після закінчення війни. Також у майбутньому влада міста планує встановити на честь загиблих героїв пам'ятник та облаштувати військове кладовище. Єлизавета Яковлева, Василь Дендін, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».